Працівники Солом'янського ТЦК намагалися вручити журналісту «Слідство.Інфо» повістку. Мова йде про Євгенія Шульгату. Зазначається, що 1 квітня працівника медіа зупинили в супермаркеті Оболонського району Києва. Про це повідомляє, зокрема, як я вже сказала, «Слідство.Інфо». Працівники Солом'янського ТЦК намагалися вручити повістку журналісту, проте коли той запитав, з чим пов'язана ця ситуація, зокрема, чи не пов'язана вона з його нещодавнім розслідуванням про керівника департаменту кібербезпеки СБУ, працівники ТЦК вирішили піти, заявивши, що журналіст відмовився від повістки. Слідство.Інфо зазначає, що після відповідного інциденту видання попросило торгівельний центр надати відео з камер спостереження. На них видно, що до військових підходить чоловік у цивільному, щось говорить та жестикулює. Після чого менш ніж за хвилину військові підійшли до журналіста. Видання «Слідство.Інфо» зазначає, що чоловік у цивільному на відео може бути працівником департаменту кібербезпеки СБУ Олексієм Біленком. Власне, мова йде про ось розслідування, яке було оприлюднене кілька днів тому. Дружина керівника департаменту кібербезпеки СБУ Юлія Вітюк у грудні минулого року придбала в житловому комплексі преміум-класу на Печерську в столиці квартиру вартістю понад 20 мільйонів гривень. Про це, як я вже говорила, зазначили у своєму розслідуванні «Слідство.Інфо». Про придбання цього житла вказано і в офіційній декларації самого Іллі Вітюка. Журналісти зазначають, що на сайті з продажу житла помешкання без ремонту у відповідному житловому комплексі коштує по $3000 за квадратний метр. За придбане житло Юлії Вітюк довелося би орієнтовно заплатити $585 тисяч. Тобто, якщо говорити в доларах, то це якщо говорити в гривнях, то це близько 21,5 мільйона гривень. Проте в декларації Вітюка вказано, що житло було придбане за 12,8 мільйона гривень. Зазначається також, що офіційна заробітна плата самого працівника СБУ за рік складає 1,8 мільйонів гривень. Його дружина Юлія при цьому має бізнес. Журналісти «Слідство.Інфо» пишуть, що свій ФОП Юлія Вітюк відкрила незабаром після того, як чоловік обійняв посаду директора департаменту кібербезпеки СБУ. Сама Юлія Вітюк у 2022 році отримала прибуток на суму в 9,4 мільйони гривень, а у 2023 році сума прибутку її вже склала 13,4 мільйони гривень. При цьому журналісти у своєму розслідуванні не змогли віднайти даних, згідно яких Юлія Вітюк отримувала за надання юридичних послуг понад 1 мільйон гривень на місяць. Також не знайшли представники медіа ані контактів клієнтів, ані адреси офісу відповідної установи, в якій працювала Юлія Вітюк. Ну і далі поговоримо про законопроєкт про мобілізацію. Його можуть розглянути в сесійній залі вже зовсім скоро. Зокрема, він є в порядку денному Верховної Ради на 10-11 квітня. Про це повідомив народний депутат України Ярослав Железняк. Окрім цього, на пленарний тиждень винесли також і питання законопроєкту про внесення змін в Кримінальний кодекс та Кодекс про адміністративне правопорушення за порушення мобілізації та законопроєкт про мобілізацію засуджених осіб. При цьому, як зазначив народний депутат, напередодні все ще немає фінальної таблиці по законопроєкту про мобілізацію і попередньо розраховується, що комітетські правки та таблицю до другого читання схвалять вже сьогодні. Я нагадаю, що раніше прем'єр-міністр України Денис Шмигаль відзначив, що плани про мобілізацію 500 000 осіб виявилися значно перебільшеними. Більше того, прем'єр переконаний, що нині мобілізація буде набагато м'якшою. Денис Шмигаль додав, що питання мобілізації контролює особисто він та президент України. І ситуація така, що попередня кількість заявлених мобілізованих не потрібна. Прем'єр наголосив, що впродовж року також мають бути виконані всі завдання щодо мобілізації. Ми змінили головнокомандувача. Він провів аудит сил оборони. Почалися ротації на лінії фронту. Вперше після початку повномасштабної агресії. Ми розуміємо, що зараз потрібно не так багато людей, тому мобілізація буде набагато м'якшою. У нас є нові бригади.
Вони вже укомплектовані людьми. Але ми чекаємо на обладнання, військову техніку та боєприпаси від партнерів. Коли все це прибуде, нові бригади будуть укомплектовані, і ми суттєво збільшимо нашу бойову міць.